Я завжди закликаю людей підійти свідомо до свого вибору, тому що суспільство теж відповідальне за тих, кого обирає, хто з'являється у парламенті. Ну, Янукович і президентська партія регіонів, всі її представники, вони ж не з неба впали. Вони там були, вони обиралися тут, на 204 окрузі, тоді переміг Артем Семенюк. Я юлю людям вовчі, говорю, це ж теж ваша відповідальність. Ви ж за нього голосували понад 60%.